Всім вітання, дорогі глядачі YouTube-каналу Мирослав Солонар. До нашої розмови сьогодні долучається відомий український таролог Людмила Хомутовська. Я вас радий бачити, пані Людмила. Доброго дня, рада бачити тебе. Навзаєм. Власне, ми працюємо 19 липня, зараз 17:10 за українським часом. Пані Людмило, орки вже кілька днів обстрілюють Одесу. Ракети, шахеди, все, що не хочеш туди летить, Одеса тримається наша. Але ця ніч особливо була дуже важкою. Скажіть, будь ласка, скільки ще терпіти одеситам? Коли буде легше як Одесі, так і області Одещині? Ні, я ще думаю, ще мають принаймні декілька разів про себе нагадати. Там саме, крім того, що ми знаємо всі, що це і Кримський міст, і зернова угода, і так далі, але там трошки не про це, знаєш, хочеться показати силу, саме, що вони ще теж чимось керують, мають якісь певні впливи. Це така реакція, це не... Навіть не про те, щоб нам якось дошкульняти, а для того, щоб самоутвердитися і в своїх очах підрости. Ну, я думаю, що Росія цим нікого не здивує, правда ж? Ну і запаслися ракетами вони добре. Тобто ще на кілька разів ви бачите, що є. Ще зараз буде. Це я так дивлюся, що по всім даним до кінця тижня ще це продовжиться така. А чи будуть нові удари по портах в Одесі та Миколаєві? І Одеса, і Миколаїв по портах. І якщо там щось є таке плаваюче, ще їм дуже цікаво зачепити щось і плаваюче. Ми всі бачимо, що ППО там, ну, добре, але коли там посилять ППО? Довкола Одеси, довкола Миколаєва, бо просто ми ж всі бачимо, що все зараз туди летить. Ну дивися, по Миколаєву щось там їм давали вже, наскільки я розумію, його чи тестують, чи щось там йому роблять, не так швидко, як нам хочеться, так? А по Одесі, на жаль, в мене немає таких, знаєш, новин, що завтра буде, і ми розуміємо, що цього не має бути, але вони стоять в якійсь черзі, є там якась певна черга чи певний план, і от вони, ще в них буде, але чуть пізніше. Зараз я думаю, що це не на часі. Там будуть якісь круті ППО, ну, скажімо, як є, да, як Петріоти, наприклад. Будуть. Нам говорять, що взагалі які оці супер міста, величезні міста, вони будуть повністю захищені. От наскільки просто можливо, настільки будуть захищені. З різних боків, з різними там варіаціями. Просто ще раз я говорю, що щось є, недостатньо поки, в планах є. Інша справа – це українське зерно. Під час нічної сьогоднішньої атаки по одному із портів, не називаю якому, Росія знищила 60 тисяч тонн зерна. Про це говорить національна поліція. Пані Людмило, чи може бути голод, чи грозить голод світу? Африканським країнам, зокрема. Ну просто це так кілька разів і може бути катастрофа. Ні, я все-таки голоду не бачу, тому що якщо ми дивимося африканські, як ти кажеш, країни, то з миру по нитку бідному на свитку, там тема того, що всі накидають, і воно буде. А якщо ми беремо Україну як Україну, в нас взагалі нам не кажуть, що в нас буде голоду. В нас може бути ціна на продукти, але це не про голод. А ціну на продукти ви бачите космічно, вона і так зараз. Ну, вона якимось чином, знаєш, вона підніметься і вона нам показує таку доволі хорошу ціну. Не скажу, що вона космічна, але хороша така, важка. По дамі пентаклів це дорого. Ясно. Зернова угода. Зараз різне пишуть в телеграм-каналах, буцімто Туреччина вже сповістила український уряд, що вона не буде гарантувати, ну, власне, вона не може гарантувати безпеку суднам, які перевозитимуть це зерно. Що взагалі далі буде із зерновою угодою? Та хто ж охоронятиме ці кораблі, да, які вивозитимуть, якщо Росія на них буде постійно оце скидувати все, що тільки можна? Я повторю ту фразу, що я казала, що це припинення
транслювання. Зараз Росія там поторгується, їй підуть на уступки, воно буде працювати далі. І я, наскільки розумію, ті, хто охороняли, вони будуть охороняти. Єдине, що зараз, ну, з цього треба збити по максимуму очами саме росіянців, і це все вони будуть робити. А вони торгуються, бо вони хочуть, щоб санкції зняли з їхніх якихось великих, може, банків. Ну, тобто це за гроші все, так, мова йде. Давайте глянемо. Ну, банки в тому числі, але, знаєш, там сама піднімається градус угоди, вони хочуть підняти на 10-ку. Я так розумію, що навіть в цю угоду вони ще щось додавлять, ще якісь свої пріоритети, щось там, ну, не знаю, що вони там ще можуть вивозити, завозити, але там точно буде їх більше. Я зрозумів. Крім того, що ворог гатить по Одесі, Миколаєву, страждає постійно Херсон, Запоріжжя. Давайте окремо, будь ласка, подивимося на найближчий час. Чого очікувати Херсону? Там сьогодні гриміло. Зокрема, от. Ну, дивись, на жаль, для херсонців я, знаєте, вам не принесу суперновин. Чому? Тому що ви є такими, знаєте, зараз ситуація, яка не вирішується по 8 мечів. Ну, не можна з неї вийти. Це не завтра скінчиться. І по повішеним воно так приблизно ще певний час буде. Чи будуть прильоти, на жаль, вам на вас дають сонце. Так що навіть буде активність. І ще раз про те, що я говорила, що спостерігайте все-таки за сонцем як сонцем, тому що величезна саме пожари зараз мають бути по Україні, і ви саме та область, яка цим відзначиться також. А за Запоріжжя що можете сказати? Запоріжжя йде під обстрілами, але, знаєш, якщо їх зрівнювати з Херсоном, то я б сказала, що трошки краще. Чому? Тому що якось вони не на часі, так там прилітає, це не про те, що вони взагалі не страждають, але там така якась завмерша ситуація, при тому от, ну, вони не супер цікавлять на цьому тижні росіян. Я думаю, що зараз, ну, якось вони відпочинуть від цього всього. Тому що в мене є учениця, і вона говорила, коли 30 разів прилітає, коли я думаю, що це трошечки цей градус понизиться. Ну, принаймні, нам обіцяють, що якось там трошечки легше буде. Інша проблема в тому полягає, що росіяни зібрали величезну отару військ на північному сході нашої держави, це Луганщина, Куп'янськ, Лиман, так. І зараз бачу, що починають знову сипатися лякалками, що буцімто оця от маса цих орків, так, там 100 тисяч їх, тисячу танків, там реактивних систем, там дофіга, що це все може сунути на Харків. Пане Дмитро, чи ви бачите такі загрози для нашої східної столиці? Я не впевнена, що вони підуть на Харків, при тому, що активність там буде, але там головне завдання не Харків насправді. Критична ситуація для росіянців, і їхнє головне завдання – зупинити українців. Так що із того, що я вам скажу, вони будуть підсилювати саме свої фланги, і нам показують, що не оця купа одна, яка буде триматись, вони не будуть триматись купи, а вони якось будуть розділятися. Так що я все ж таки скажу, що вони будуть тримати саме кордони, де вони зараз воюють, і вони прийшли для укріплення, а не для того, щоб наступати. Це не про те, що в нас не буде якогось руху. Якийсь рух буде, навіть щось вони там можуть відбити, але нам дають по правосуддю, що кардинально вони не змінять ситуацію. Ні. Тобто якихось проривів таких ви не бачите саме? Ні, я думаю, що це більше про те, що це трошечки підзупинить наших,
Але не, це не про те, що вони підуть на Харків. Ні. Вони можуть активізуватися, але не пройдуть. Зараз не пройдуть. От зараз уже там, ну, кінець тижня, попереду вихідні. Для Харкова ви бачите якісь загрози? Тобто, от, що ми звідти будемо дізнаватися? Там будуть прильоти якісь, будуть жертви. Не дай. Ну, Боже. Харків тут майже те, що по Херсону, знову ж наця вісімка, що обіцяє нам те, що це надовго, це буде повторення то більше, то менше. Будуть прильоти, ну, мені говорять зараз, що це більш-менш без жертв, ну, наскільки це можливо, чи це дуже мала кількість очами Всесвіту. Більшість відіб'ють нам, таке говорять. Але, знаєш, люди в напрузі, дуже велика напруга. Мої друзі, я знаю, що не всі, хто дивиться мої відео, підписані на мій канал. Просто зараз виправте це, будь ласка. Підпишіться на канал Мирослав Солонар, поставте лайк цьому відео і залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Також не забудьте підписатися на YouTube-канал та соцмережі наших спікерів. Посилання в описі під цим відео. Ну і, звичайно, ось ці атрибути милі для русні. Давненько вже не було рейдів РДК, так, Легіону Свобода Росії, до Білгородської області, до БНР, так. Буде щось скоро таке вже? Щось там намічається? Щось десь, може, вже там підходять? Ну, нам говорять, що це зараз відбувається. Зараз відбувається. Я, наскільки розумію, вони підготувалися, і це будуть, ну, дуже скоро новини. Ну, дуже-дуже, от ось дуже. Вони підготувалися, вони десь була, мають піти вони в іншу сторону. Я не думаю, що це буде Білгородська Народна Республіка, і ще якусь зробимо Народну Республіку. І з того, що я бачу, що весь час показують, що це врожаї, що це жара, не знаю. Це щось стосується півдня, наприклад, якщо вони підуть в якийсь Краснодарський край, чи ще кудись туди, взагалі не здивуюсь. Ну, десь тепліше. Мають рухатись там, де тепліше. Ну, Кубань – це також етнічні землі наші. Ясно. До хороших новин. Сьогодні на світанку була потужна бавовна в Криму. Так, біля селища, якщо не помиляюся, Кринишні, так, ну, біля Старого Криму. І там горів військовий полігон, було дуже так от мощно. Що там взагалі от відбувалося? Там що, якийсь приліт щось був? Чи там травичка загорілася? Хтось покурив? Ну, вони по всім даним курили, да, і це куриво буде продовжувати. У нас взагалі йде реалізація плану, який запланували наш штаб, і я думаю, що з травичкою там горе, ой, дуже горе. Буде воно масштабовно, щось ми ще маємо таке побачити значно більше. Навіть не здивуюсь, якщо воно буде схоже на Кримський міст. Знаєш, якась така, щось ми маємо таке значно більше там зробити. Воно, крім того, що це там дуже багато вибухів, якось має змінити сили. От не розумію. Ага. Я можу пофантазувати, воно стосується руху розв'язки, наприклад, чи може лягти ще якийсь там міст, який взагалі не дасть рухатись. Чи це може якась колія залізнодорожна, яка не дасть, тому що якось тут там колапс обіцяють. Чому саме я по це підвожу, там саме буде про якийсь такий капець-колапс. І цей капець-колапс срака, да? буде продовжуватись до кінця літа, там така історія? Дуже така, знаєш, гаряча. Тут мені подарували колоду карт, і подивись, навіть якась картинка, ти питаєш, чи до кінця літа, а тут така карта смерть, яка говорить, що ми трансформуємося, і вона така, знаєш, нагадує чимось крейсер Москва, пам'ятаєш? Крейсер Москва. І у мене, знаєте, одразу, пані Людмила, наштовхнуло на питання, а що буде з Чорноморським флотом Російської Федерації? От чи влуплять от його скоро? Вони ж там десь його відводять, вони його десь ховають.
то, як по мені, це не про Чорноморський флот, а є там якесь місце, де керується воно. От я не знаю, як воно там називається, главпункт чи взагалі. І от по цьому це там має бути іще якась кількість дуже великих управлінців, дуже таких великих начальників, так що там іще ті мають знести. Це більше про це, не, про якийсь командний пункт. Ну, це щось в Севастопольській бухті, якщо я так можу зрозуміти. Я справа в тому, що ніколи не була в Севастополі, я тобі розказую, навіть не розумію, про що. Да. Я також так, щоб це в нас справдилося, що ми там побували, пані Людмило. Окей, хочу з вами поговорити про вагнерівців Пригожина. От буквально... Буквально щойно перед нашим інтерв'ю з'явилося відео з Пригожиним, де він там навчає там білоруську армію. Він каже, що ми там з білоруською армією зробимо другу армію світу. Ну і всі ці побрехеньки. Які от реальні мотиви перебування Пригожина в Білорусі? Чи дійсно він хоче з білоруської армії щось зробити? Потужне якесь таке формування? І головне, для чого, якщо так? Ні, на сьогодні це його завдання. Це точно. Я тобі вже не раз говорила, що я думаю, що це саме про Лукашенко, про зміцнення його авторитарної системи. Це про його охорону. Чи є якісь підводні камні? Ну, там, де Пригожин, там завжди є підводні та камні. І пам'ятаєш, я теж говорила, що ми ще про його не дуже забувайте. Він ще має зіграти ролі. Так що це такі, зараз називаємо це якоюсь зупинкою Пригожина, тому що він ще якоюсь такою тіньовою фігурою, фігура, яка буде допомагати планувати, він ще має відіграти якусь історію на протидію саме того, хто його породив. Чекаємо, там буде. Цей план нікуди не дівається, але зараз нам дають таку четвірку кубків, що він буде саме робити все для Білорусі. Там, де він знаходиться, саме в тому місці. І логічне питання. От ми всі бачили відео з цими колонами вагнерівців, які прибувають в Білорусь. Чи можуть вони піти на Україну? Так, з північного цього кордону? Чи є загроза? Бо там і поляки щось теж на свій кордон посилюють. Очевидно, що також розуміють, що це до чогось може призвести. Я все-таки не впевнена, що це Україна. Ну, як з північного кордону, я от не впевнена. Там є тема, що вони поглядують, щоб щось подібне повторити. Тема є, ресурсів маловато. І, знаєш, поки це як думки, як якісь плани, на всякий випадок. Ну, я не бачу поки руху. Неприємно, дуже важко, постійно на кордоні Чернігівщини, на кордоні Сумщини. Скільки там буде цей жах тривати? Ну, може, банальне питання, але давайте отак, от на найближчий час, там трошки тихіше стане. Я не думаю, що щось зміниться ще на протязі принаймні місяця. Нам, знаєш, дають весь час трійки. Трійки – це про таку, знаєш, якусь стабільна отака тяжка ситуація. Це не про прориви, на секунду зразу ж скажу, тому що дають нам тему, що і підсилили, і якимось чином це відслідковують, над цим працюють. Але, на жаль, поки вони отако буде продовжуватись. Не бачу я змін. А може це таке там взагалі тривати до завершення активних бойових дій? Чи може таке тримати? Да. Тобто, що воно так буде там консервуватися, оця от історія.
Я думаю, що воно, знаєш, щось там мають вони активізуватися на рівні того, що їх буде ще більше, і по дьяволу воно має якби закінчитись. Не здивуюсь, якщо десь знову ж бавовна буде, чи от щось таке відбудеться, що їх не стане таке, ну таке чарівне. Так що це тримають. Я все-таки не підтверджу твою думку, що це до кінця, бо щось там має розвернутися. Мають бути якісь зміни. Ну, чекаємо ми на них. Запитання від наших глядачів. Питають таке вас, пані Людмило. Чи повернуть гроші? От всіх це цікавить, бо це, ну, зрозуміло, корупція, да? Чи повернуть гроші, які вкрали судді та депутати під час війни? Я не можу сказати, що всі гроші повернуть, на жаль, тому що спеціалісти, які їх крадуть, дуже гарно вміють це все замальовувати і закрашувати. Те, що будуть якісь судові справи і їх там трошечки будуть сажати і розбиратися, це так. Але це все йде у нас по двійці кубків. Це про якісь домовленості, це про те, що може щось пасти по тормозам, але подвійка – це і про те, що вони понесуть певну відповідальність, але частково. Зрозуміло, все-таки якось вони будуть вертітися, да? Угу. І ще таке питають, чи буде в Україні створена партія, яка буде противагою існуючій партії «Слуга народу»? Оце цікаво. Я так розумію, що мається на увазі після війни вже. Так? Ну, так із цього запитання. Буде. В нас чекає декілька партій. Одна партія – це будуть якісь, знаєш, супермудрі люди, люди, які пройшли доволі важкий шлях. Ну, єдине, що мені складається в голову, це тема військових, хто в нас такий пройшов супертяжкий шлях. У нас буде партія, яка буде говорити за президента, вона буде, і вона теж буде доволі така сильна. В нас піднімається партія жінок. Зразу ж не згадуємо пані Юлю, тому що це якась нова партія, яка буде створена, і вона зараз не набере цього разу таких величезних масштабованих голосів, але вона згодом себе зіграє. Так що я так розумію, що в нас буде трохи багато, таке йде обновлення, але, на жаль, там є купа, дьявол нікуди не дівається, це ті, хто там пригріті, вони будуть туди лізти, як у ті чорти, і по вії до корита. Ну, серед цих новостворених партій, так, які будуть там, ну, по суті, рівносильними «Слузі народу», якщо вона там такою залишиться, там може бути, ну, давайте я вам такі два прізвища назву, може ще щось зараз прийде мені на думку, Залужний, Притула. Там в будь-якому випадку буде і Залужний, і буде і Притула. Буде і один, і другий. Я не здивуюсь, якщо це, знаєш, буде з дві партії. Я розумію, що, може, ти там маєш більше свідчень, тому що, якщо ми беремо Залужний, знаєш, це якась партія, яка поєднує старе і нове, при тому там такі доволі серйозний костяк, якась тема політиків дуже сильно, може якісь політтехнології, не знаю. Вони, які там все знають, кругом були, багато чим керуються і так далі.
По притулі цікава історія, що притула – це той, кого якимось чином просувають. Він в будь-якому випадку зіграв свою роль. Єдине, що ну, я не думаю, що він потягне на президента. Знаєш, його не готові бачити президентом. Якби будуть говорити таку історію, що так він розумний, так він дуже багато зробив, но маловато для президента. І дуже такі сильні вимоги зараз до президента будуть цього разу виставлятися. Ну от ви кажете дуже от такі сильні вимоги. Ну це треба, як то кажуть, таке питання добити. Найбільше матиме власне таких очків, так, щоб стати президентом, це людина з військовим досвідом, це якась військова, тобто без цього ніяк, я так розумію. Я думаю, що це буде все-таки військовий, хоча, дивися, мені нам ставлять, ну, що Зеленський теж тут буде, він теж своє відіграє. Чому я так говорю? Ну, просто дивіться, у мене дуже цікава колода, і на кого цей мах похож. Да ну, фантастика. Нормально, нормально. Так що про це. Поживемо, побачимо. Дякую, пані Людмило, за ваш прогноз. Ми всі тримаємо кулаки, щоб було легко, щоб ми перемагали, щоб виганяли окупантів з нашої землі. Дякую, друзі, що ви нас дивилися. Ви були на YouTube-каналі Мирослав Солонар. З нами був відомий український таролог Людмила Хомутовська. Не забудьте підписатися на YouTube-канал пані Людмили. Посилання залишаю в описі під цим відео. На мій також ставте свої вподобайки, коментарі, підтримку, пишіть все. Дякую, будемо все читати. До побачення.